Протягом дня бойовики з мінометів атакували українські позиції на Донецькому напрямку. У штабі АТО повідомили, найбільше обстрілів було в районі Широкиного та Авдіївки. Опитне, Луганське, Невельське та Піски також опинились під вогнем терористів. Обстрілюючи наші опорні пункти з кулеметів великого калібру, гранатометів та стрілецької зброї, в районах Майорська, Верхньоторецького та Новоселівки ворожі розвідувально-диверсійні групи стріляли хаотично, намагаючись виявити слабкі місця сил АТО. За вказаний період військовослужбовці Збройних сил України змушені були декілька разів відкривати вогонь у відповідь, аби утримати свої позиції.